нашем новозаложенном студию «Ангел». Я се именую Ася Мусина, граю на гусле, граю в оркестрах фолк, сочер. Награла цю студію як ченцо, смички. Але головне моє бачення учені, рада учень, як малі діти, так і доспілі люди, тому що кожен вніма hudbu jinak. Já bych chtěla předat svoje znalosti o housle, o hudbě a naučit svoje děti hrát takovým způsobem, aby vůbec neměli žádné technické problémy do budoucna.